Коли цей світ зламався, вчора гуляла з сином у місцевому парку. Руслан захотів пострибати на батуті. Знаєте такі розваги, які ви можете взяти собі в оренду за певну кількість гривень на певний відрізок часу. 10 хвилин коштує 35 гривень. Пропуск до атракції контролює дівчинка, яка і веде касу років 13-14 з вигляду. І ось, поки моя задоволена дитина стрибала, показуючи, як робити сальто дітям, які долучилися до забави, спостерігаю таку картину. До дівчинки-контролера підходять двоє дітей. Старший хлопчик, років 10, який веде до центру веселощів в парку напевне брата з вигляду однолітка мого сина, скромно, охайно одягнуті діти питають у дівчинки контролера: Доброго дня! Вибачте, а скільки коштує пострибати на батуті. дівчинка Дівчинка-контролер, закочуючи очі, відповідає: Дорого! Тут все моє серце починає калатати швидше. Але я просто спостерігаю далі. Хлопчик продовжує: Ну, скільки коштує? У мене є 20 гривень, цього вистачить. Ні, цього вистачить хіба на 5 хвилин. Відрізає дівчинка-контролер, очима шукаючи підтримку у дорослих навколо неї, які дарують хлопцям принизливі погляди, зупиняючись на їх легких літніх капцях в дощову погоду. Хлопець розважливим тоном, то він зайде на 5 хвилин. Дівчинка-контролер зі зневажливою посмішкою, цокаючи кінчиком нігтя по годиннику, різко кидає йому. Час пішов. Старший хлопчина починає хутко скидати капці з малого, просовуючи його до батута. Батьки в оточенні мене випромінювали помітну напругу через хлопчика, який босоніж стрибав біля їх дітей. А сам хлопчина захоплюючись сміхом, стрибав, кричав від задоволення, випромінюючи кожною клітинкою радість. Наш з Русланом час перебування на батуті підходив до кінця, про що мені повідомила дівчинка контролер я сказала, «Продовжіть нам ще на 10 хвилин і цьому хлопчику також. Якому ще хлопчику, протягує дівчинка контролер. Ось цьому показую на босого малюка. Ви хочете заплатити за нього? усміхається дівчинка, спостерігаючи на мене, ніби я сказала, що вчора вечеряла з прибульцем. Так, строго кажу я, протягуючи гроші. Далі дівчинка мовчала, як і всі учасники процесу, включаючи і інших дорослих. По закінченню десяти хвилин всі вийшли із батуту і розійшлись по парку. Направляючись з сином в сторону виходу із парку, чую: «Тьотя, тьотя, повертаюсь, стоять двоє хлопчин. «Тьотя, дякую, будь ласка, ідучи додому, думаю, це суспільство приречене. Які зміни мали відбутися в голові дівчинки-контролера, дорослих батьків поруч, щоб вони могли так розділити двох абсолютно однакових дітей чотирьох років плюс-мінус мою дитину та цього хлопчика? Адже єдина різниця між ними вони народилися в різних сім'ях. Все, це діти, які ще не встигли нікого скривдити, не встигли встати на свої ноги в житті. Яка між ними різниця? То що їх так розділяє в очах інших людей? Цей світ, певно, зламався.